літні проти болгар. Тобто наполовину тренери оновили склади у порівнянні з попередніми контрольними поєдинками. Чотири гравці української команди в кінці. Удар, м'яч летить самісінький кут воріт. На щастя для нас. Ще раз дивимось повтор цього моменту. Там чітко і надійно контролював ситуацію Керноженко. Андрій Шевченко проти Саутгейта. Прострільна придача. Боротьба в штрафному майданчику, але на завершальний удар ніхто з наших хлопців так і не вийшов. Лужний загострює ситуацію. Прострільна передача. М'яч летить мимо воріт. Удар завдавав Сергій Кандауров. 26 років. Давайте ще раз подивимось цей момент і віддамо належне майстерності і настирливості Олега Лужного, який до кінця поборовся за м'яч, зробив прострільну передачу і не менш. Паулер. Удар. М'яч потрапляє в стійку. На щастя, в стійку для нас. І насамперед на адресу англійської команди. Швиденько вони розіграли м'яч. Лівим флангом просувається далі Дмитрулін. Шевченко. Андрій входить в штрафний майданчик. Б'є в ближній кут. Мартін на місці. Офіційна презентація нового гравця клубу Tottenham Hotspur Сергія Реброва. Тож Сергій не витягується в штрафний майданчик. Удар! М'яч у сітці воріт. Робі Фаулер відкриває рахунок у цьому матчі. Розслабились, мені здається, наші футболісти навіть при подачі кутового. Ну як можна було Фаулера взагалі одного залишити перед Керноженком? Там ще й Адамс був, там було відразу три гравці, котрі могли добити. Ширер б'є, Керноженко парирує. Ребров прокидає м'яч далі. Шевченко. Увага, Андрій на ударній позиції, б'є в ближній кут і чітко, надійно діє Мартін. Тим часом наші вже захищаються, поки ви тут дивитесь. Повтор Хески. Бекхем. Удар на місці В'ячеслав Керноженко. Дебютант української команди. А удар завдавав Стівен Джерард, другий номер, гравець Ліверпуля. Тримає м'яч. Підтягується Лужний. Лужний робить навісну передачу. Боротьбу б'є! Браво Андрію! Я б сказав, така типова британська була щойна атака, яку організували Кандауров, Лужний, а завершував її Андрій Шевченко. І оплески. Оплески на Андрія Шевченко і Мартіна. Увага, Андрій Шевченко. Браво, браво Андрію! В другому таймі не менш бездоганно діє. Був якраз над стінкою Андрій. І Мартін був закритий цією стінкою, але бездоганно поки що грає голкіпер команди Leeds United. І робиться Девід Бекхем. М'яч у сітці воріт. Ну так, як тільки помилка, у нас якраз в основному майданчику так і чекає голу. Ну і знову хочеться запитати, ймовірно, ми запитаємо вже після матчу у наших футболістів, де вони були, коли Адам дав він зіграти футболістам обох команд двома м'ячами, але вони не скористалися цією нагодою. Увага! Рахунок у цьому матчі залишається 2-0. Ось цей матч, ще раз дивимося момент. Хески був на ударній позиції, вчасно залишив ворота Керноженко і ліквідував цю загрозу. Знову Андрій Шевченко. Один зараз вже не заважають йому британці просуватись. Набирає швидкість Андрій. Йде далі, прокидує м'яч. Воробей, Шевченко! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Андрій. Знову навісна передача. Удар.
Черноазенко, бог футболістів. 16-го номера Гаррі Баррі, який вийшов на заміну, і нашого Керноженка. Заповнені на 1075. Ох, яка чудова передача в розріз. І на місці Керноженко. Саме серед тих, хто сьогодні грають у синьо-жовтій формі, є Олександр Головко, який сьогодні проводить свій 37-й матч. Ще раз дивимося, як Ребров був на ударній позиції. Контрольний матч у них в країні. І поки що наші тренери роздумують, тож важко сказати, коли... Чемпіонати Європи проти Франції і Росії. Дуже сильна сторона. Але чому вони програли? Тому що ми добре грали у другому таймі, перемогли завдяки тактиці. Ми відтіснили українців пресингом на їхню половину поля і використали свої шанси. Зустрічалися дві сильні команди. Україна найкраща з тих, що не потрапили на Євро. Технічно сильна команда, що вона сьогодні показала. Ми виграли, бо краще діяли у другому таймі, голкіпер нас рятував.